Міша може зробити вам на вашу корпорацію. Ну, як звати тебе? Кирило. Козум'яко. Дякую вам, що зробили все для України. Спасибі вам велике. Вам дуже дякую за підтримку і за віру в Україну. Ми хочемо бути вдома. Кирило, все буде добре. Можна дати 5 минут? А, ну, я 5 минут. Молодець! Пока-пока! Ми з Черкас. Приїхали 10 березня. Вже дуже хочеться додому. Але щоденні новини не дають нам. Ну, якби не маленька дитина, ми поїхали б додому, але через Кирило сирени йому не дають спокою. Але ми віримо, що ми скоро будемо вдома. Да, Кирило? Поїдемо до тата. Ми голосували завжди за Дмитра Олексійовича. Ну, те, що він зробив для України, мені здається, він достатньо багато зробив для України. І те вікно в Європу теж. Тобто ми завжди підтримували його.